ті часи краю Палестині з'явилась зоря небесна вона і сяє до нині. Це світло для нас приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери і будеш іти яскраво палати. Казала дорогу, щоб я міг прийти, спасіння знайти у Бога Святого. Чудова, блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога Святого. Тож, друже, спіши, скоріше прийми спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. Друже, серце, дай Богу своє.